Михайло – донор зі стажем. Скільки разів здавав кров, каже, вже і не пригадає. Побачив новину, що треба донори – прийшов. Прочитав у брифінгу мера міста, що потрібна кров і прийшов. Це ж потрібно комусь робити. А от Максим здає кров вперше. Каже, не хвилюється і не боїться. Прийшов, бо хоче допомогти. Проходила я такі мінімальні аналізи, здавав, а так на допомогу. Кому це потрібно? Може, і війна вплинула, і кожному хочеться допомогти. Наразі лікарня забезпечена донорською кров'ю та її компонентами, але поповнювати запаси необхідно регулярно, говорить директорка медзакладу. Щоденно лікарня потребує близько 50 донорів для нормальної роботи. За словами директорки, з початку повномасштабної війни потреба у крові зросла майже вдвічі. Потреба виросла, тому що майже кожна лікарня Дніпра приймає і переселенці, внутрішнє переміщення. Це пацієнти мирні, це пацієнти є поранені, це пацієнти з хронічною онкологічною проблемою, гематологічною думою. За останні місяці потреба зросла. І ми щоденно десь до 60-70-80 пацієнтів в нашому закладі, які потребують гемотрансфузії. В першу чергу це позитивні групи крові, це перша, друга, вони найбільш поширені, і такі пацієнти, друга кров позитивна, вона завжди є більш потребуємо. Потреби зросли, а от кількість охочих здавати кров у порівнянні з першими тижнями війни зменшилась. На сьогодні 76-та доба війни, і люди, які здавали в кінці лютого кров, уже пройшло 60 діб. Ці люди повторно, самостійно приходять, вони розуміють, що необхідність донорської крові є, і ці люди приходять самостійно. Але ж ми ще закликаємо приходити донорів. Донорська кров може зберігатися від 35 до 42 діб. Тож медики закликають людей приходити до центрів з переливання та здавати кров. Усі охочі стати донорами повинні пам'ятати про правила підготовки до донації. Олександра Фіненко, Олексій Корінєв. Новини на Суспільному. Дніпро.